Вітаю, сьогодні п'ятниця, 12 березня. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. Я Катерина Домс, і випуску говоримо про таке. Антирекорд на Житомирщині – 1310 нових випадків COVID-19. Відучора на Житомирщині відкритий запис на вакцинацію проти COVID-19 для публічних осіб. ФК «Полісся» переміг в товариському матчі «Таджицький» і «Стіклол», а весна продовжує вражати морозами та хурделицями. Про це та інше далі говоримо більш детально. В Україні за минулу добу виявили майже 13 тисяч випадків COVID-19. Також понад 4,5 тисячі людей одужали, а 230 померли від ускладнень. Найбільше нових випадків зафіксували на Житомирщині. Як повідомив обласний лабораторний центр, за минулу добу зареєстровано антирекордних 1310 нових лабораторно підтверджених випадків. Також від ускладнень, викликаних коронавірусною хворобою, померло 6 жителів області. Ситуація з кожним днем стає все складнішою, і на сьогоднішній момент ми дійсно отримали досить таку рекордну для нас і неочікувану цифру. Це 1310 пацієнтів були підтверджено, що хворі, і було проведено десь в межах 2400 ПЛР-досліджень. Якщо аналізувати цю цифру, її можна, я вже говорив, що аналізувати з двох сторін. Перше, то, що вона досить висока, це тривожна цифра, але в другому, якщо ми знаходимося в червоній зоні, значить у нас дійсно є висока захворюваність в області. Якщо ми змогли сьогодні виявити тих 1300 чоловік, це ми попередили, будемо говорити інших людей, тому що вони вже пішли, ці люди, на самоізоляцію. Хто пішов на амбулаторний етап лікування, а хто пішов на стаціонарний етап лікування. Тобто нам вдалося цих пацієнтів сьогодні діагностувати, що вони хворі, і вони, будемо сказати, ізольовані. У Житомирській ОДА ще вчора повідомляли, що рейсові автобуси на приміських, міжміських та внутрішньообласних маршрутах згідно з постановою Кабміну працювати не повинні. У транспортному питанні розбиралася Катерина Волкова. 11 березня Житомирська ОДА повідомила, що від сьогодні припиняється рух усіх внутрішньообласних маршрутів. На центральному автовокзалі відмінені усі рейси, окрім міжнародних та міжобласних. Автовокзал порожній, курсують автобуси лише в напрямку Києва. Пасажирам час від часу водії приватних автівок пропонують доїхати до необхідного місця за чималу суму грошей. Керівник компанії «Житомир-Автотранс» каже, змушені виконувати постанову Кабінету міністрів, хоч і дотримувались усіх карантинних норм. Тут є постанова Кабінету міністрів, ми її виконуємо. Нелегально добратися зараз можна з одного населеного пункту в інший. Нелегально, тіньова готівочка, будь ласка. А так, легально, коли в касу прийти купити квиточка, на сьогоднішній день не можна. Це до того, що загрузка автобусів, які з вокзалу виходили, була менше 50%. Тобто там контакту один з одним мінімальний. Не так, як в місті, наприклад. Ми виконуємо постанову Кабінету міністрів. Ми виконуємо і обслуговування транзитних рейсів у нас іде. В управлінні патрульної поліції, кажуть, займаються контролем дотримання нових карантинних обмежень червоної зони в Житомирі, запевняючи, що працюють в штатному режимі без змін. Транспорт, в принципі, їздить. Я так зрозумів, що обласна рада та міська не зупинили транспорт, а ми, відповідно, працюємо по контролю карантинних заходів, а саме перебування осіб в транспортному засобі в масках, водій в масках, щоб не перевозив понад встановлену кількість пасажирів. Тобто працюємо в звичному режимі поки що. Наразі рух між міських, приміських та внутрішньообласних автобусів припинено. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Сьогодні в Житомирі снігопад ускладнив ситуацію на дорогах. Зокрема, на Чуднівському мосту сталося одразу кілька дорожньо-транспортних пригод. Відео з місця події опублікували у соціальній мережі. В одній з ДТП водій не впорався з керуванням і здійснив виїзд на смугу зустрічного руху, де й відбулося зіткнення. Thank you.
Упродовж лютого у Житомирі зареєстрували 2 спроби навмисних самогубств серед дітей, які були вчинені із застосуванням лікарських засобів. Керівників аптек просять провести роз'яснювальну роботу зі своїми працівниками, аби ці не продавали ліків дітям. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради з посиланням на інформацію управління охорони здоров'я. Нині в комітетах Верховної Ради опрацьовується проєкт закону про внесення змін до закону України про лікарські засоби щодо заборони продажу лікарських засобів особам, які не досягли 14 років. Від учора на Житомирщині відкритий запис на вакцинацію проти COVID-19 для публічних осіб. Сьогодні у міській дитячій лікарні щеплення отримали працівники обласної державної адміністрації. Першу хвилю вакцинації у Житомирській області планують закінчити до 14 березня. Сьогодні міська дитяча лікарня отримала 70 доз, які розраховані на медичний персонал. Також залишкову дозу вакцинації отримали 2 працівника облдержадміністрації. Вакцинуватися від коронавірусу виявило бажання багато працівників облдержадміністрації. Та публічні особи можуть отримати залишкову дозу вакцини лише за її наявності. Наталія Остапченко, яка одна з перших отримала щеплення, стверджує, що почуває себе абсолютно нормально та сподівається, що своїм прикладом залучить ще більше населення до вакцинації. Дуже сподіваюся, що і наш приклад також залучить як можна більше працівників медичних установ для того, щоб вони здійснили щеплення, тому що насправді на сьогодні це дуже важлива подія і це єдиний шлях на сьогодні, який може убезпечити наших медичних працівників. А медичні працівники в нас на вес золота сьогодні, ми ними пишаємося, вони надскладні випробування проходять, вони дуже завантажені, тому їх убезпечити в першу чергу – це наше завдання. Ще одним вакцинованим від коронавірусу став Олег Шарварко. Він зізнається, що навіть не думав відмовлятися від можливості отримати щеплення, так як сам не раз зустрічався із вірусом в обличчя. На прикладі колег, друзів, знайомих бачив, наскільки ця хвороба є тяжкою. І навіть у тих випадках, коли наші колеги пройшли через цю хворобу в легкій формі, але все ж таки потім всі ускладнення, які приходять слід за ними, вони дуже небезпечні. Тому я прийняв для себе рішення, що краще я щеплюся, для того, щоб все ж таки не захворіти. Центр первинної медико-санітарної допомоги Житомирської міської ради наразі має найбільшу сертифіковану мобільну бригаду, яка проводить щеплення. Керівник центру зізнається, що працюють без вихідних, адже розуміють усю відповідальність та мають щепити усе населення якомога швидше. Сьогодні наша мобільна бригада нашого центру, яка пройшла відповідне навчання, отримала сертифікати щодо допуска. Це не так просто, от захотіли, робимо щеплення. У нас були відповідні навчання, от практичні навички ми всі отримали і отримали сертифікат, що ми можемо, нам довіряє наша держава робити ці щеплення. З 10 ранку ми проводимо цю вакцинальну роботу і хочу сказати, що, слава Богу, ніяких абсолютно якихось побічних явищ ми не замічали. Тому що основні побічні явища розвиваються на протязі там півгодини. Не бачили, не замічали, слава Богу, все хорошо, всі почувають себе нормально і працюють далі. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. На наступній сесії влада Житомира виділить 10% співфінансування з міського бюджету на реконструкцію злітно-посадкової смуги аеропорту Житомир. Решту коштів виділяє держава. Наступний крок – проведення міжнародного тендеру та реконструкція. Про те, що буде невдовзі з аеропортом, написав на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Сергій Сухомлин. У разі успішного проведення міжнародного тендеру та визначення компанії-підрядника до червня, то вже до кінця року роботи зможуть завершити і в наступному почати сертифікацію. Нагадаю, на реконструкцію злітної смуги необхідно близько 100 мільйонів гривень. Сьогодні вночі у Житомирській області затримали 2 чоловіків під час спроби перекидання партії наркотиків на територію колонії. Схему постачання товару організував 36-річний засуджений, який відбуває там термін покарання. Деталі розповіла пресофіцерка головного управління Нацполіції у Житомирській області Ольга Номерчук. Викриття схеми злочинного угрупування проводилося детективами слідчого управління НП, працівниками УСБУ в області, оперативниками виправної
колонії за процесуального керівництва обласної прокуратури. Відтак, у ході досудового розслідування було встановлено, що до злочинного угрупування входили як особи, які відбували покарання у виправній колонії, так і жителі різних районів області. За вказівкою організатора угрупування, це 36-річний засуджений, саме жителі різних районів області підшукували наркотичні та психотропні речовини та переправляли їх, перекидали через паркан виправної колонії. Саме 12 березня уночі правоохоронці затримали двох чоловіків 1992 року та 1968 року народження за цією справою. Наразі правоохоронці продовжують проводити необхідні слідчо-розшукові заходи, документують протиправну діяльність злочинного угрупування, тривають також санкціоновані обшуки за місцями утримання засуджених у виправній колонії. Досудове розслідування проводять детективи слідчого управління. Фігурантам інкримінується низка кримінальних діянь. За кримінальним кодексом це умисне встановлення та поширення у суспільстві злочинного впливу та незаконний збут наркотичних засобів, учинений групою осіб на територію виправної колонії. За чинним законодавством такі дії передбачають позбавлення волі строком до 12 років. Співробітники податкової міліції виявили та нейтралізували міжрегіональне злочинне угрупування, члени якого займались незаконним виготовленням та реалізацією тютюнових виробів на території України. Про це 12 березня повідомила прес-служба Головного управління Державної фіскальної служби в Житомирській області. Податківцям вдалося припинити діяльність чотирьох підпільних цехів з виробництва товарів під акцизною групою, йдеться у повідомленні. Орієнтовна вартість вилучених з незаконного обігу товарів становить близько 10 мільйонів гривень. За даними слідства, шестеро громадян з різних регіонів України впродовж 20-21 років організували нелегальну мережу незаконного виробництва та продажу тютюну та цигарок, яка охоплювала 5 областей. Виробництво знаходилось в основному в гаражних приміщеннях на околицях обласних центрів. Реалізація проводилась через розгалужену мережу посередників, а також через пункти зберігання сировини, які розташовувалися по всій території України. 14-річний житомирянин Богдан Бойко цьогоріч отримав президентську стипендію для молодих письменників та митців. Хлопчина написав вже 3 збірки віршів. За останні 1,5 року Богдан написав близько 600 віршів, і серед молодих поетів України саме вірш житомирянина потрапив у топ-10. Богдан Бойко – 14-річний поет. Цьогоріч він вже здав до друку 3-ю збірку. Загалом це понад 600 віршів. У лютому президент відзначив житомирянина щомісячною стипендією. Це взагалі було так, що було якесь завдання в школі, і просто я спробував написати це не звичайним оповіданням, як всі, а віршем. І вже потім це помітили вчителі, і вже потім це почали розвивати його. Перший вірш юнак написав у віці 11 років. Називався він «Всесвіт». А перша збірка на переправі у дорослий світ побачила світ 1,5 року тому. Найбільше Богдан любить писати про звичайні земні теми. Їм знайшлося місце у другій книзі. В якій багато розповідається про природу, про наш рідний Житомир та про характери людей. Усі книжки з'явилися друком у житомирському видавництві «Полісся». А нещодавно хлопець випустив ще одну збірку – «Поетична інверсія», до якої увійшло більше 200 нових творів. Так, це книжка, в якій присутнє дуже багато грислів. Можна сказати, навіть інверсія – це коли автор використовує якісь слова так, як незвично це робити. Можливо, навіть робить якісь помилки в орфографії спеціально для того, щоб виразити свої думки більш ширше. Поет зізнається, найкращі думки приходять до нього вночі. Буває таке так, що приходить вночі, і дещо сниться. Звичайно, от
може приснитися ідея для якогось вірша, то я, коли просинаюся, я можу одразу побігти її записати, написати щось. Творчість хлопця помітив український композитор, учасник «Голос України» Артем Банер. І на вірш Богдана з'явилася пісня, яка нині вже у ротації. На слова вірша Богдана Бойка написав колядку. Війшла в топ 10 кращих пісень. Наставниця Богдана розповідає, на початку із хлопчиком було складно, він скромний та сором'язливий, але вже зараз впевнена, Богдан Бойко стане відомим. Але в нього багато вже є таких зачіпок, що беруть за душу. Я ще що думаю, що коли в такому юному віці почав вже писати, то звичайно вже до дорослого життя він напише щось дуже відоме і знамените. Окрім цього, Богдан – спортсмен і незабаром стане кандидатом в майстри спорту з легкої атлетики. Сам хлопець каже, саме спорт допомагає йому відпочити і з новими силами продовжувати творити. Просто після того, як цього мозгового штурму я приходжу на тренування та вже більш так тренуюся тілом, а не головою, воно дає тобі відпочити від всього цього навантаження на голову. Навчається Богдан у 25-му ліцеї і усі 9 класів закінчив із відзнакою. Математика, біологія, фізика, оці предмети. І в конкурсі по історії бере участь кругом, він не зациклений на чомусь одному. Дідусь юнака зізнається, спершу критикував онука і не вірив в успіх. Я сміявся з нього за цей літературний всесвіт. От послали, і нема відповіді. Це в Дніпро. Ну, 500 учасників. І раптом читають вони в повідомленні перше місце по Україні. Мама Богдана каже, з дитинства він був не таким, як однолітки. А найбільшим покаранням для хлопця була заборона читати. З самого дитинства. У нас перше покарання, яке було, що Богдан, ти не будеш читати. У нас були сльози. Тобто він замість іграшок просив вас купити книжки йому? Ну, у нас так воно і було. В основному це книжки. Що не тиждень, то книжка. Тиждень – книжка. Довго падала з неба краплина. Скільки вражень у неї було. У ній сяяла сонячна сила. І як в дзеркалі все цвіло. Поете, не кохайся в захваті народу, як Пушкін писав. Захоплених похвал мене хвилини шум. Я твій боржник, і я не поверну усіх боргів. І що мені робити? Я відчуваю гордість неземну за право на землі цій жити. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, Богдан Дрозд, телеканал СК1. Сьогодні у світі людських близнюків народжується більше, ніж будь-коли раніше. З 1980-х років кількість близнюків збільшилася на третину. Тобто щорічно у всьому світі народжується близько 1,5 мільйона близнюків, а кожна 42-га народжена дитина – близнюк. Але картина істотно відрізняється по регіонах. Про це свідчать результати першого глобального огляду в одному з провідних світових журналів репродуктивної медицини. Дослідники проаналізували кількість близнюків у 2010-2015 роках в 165 країнах і порівняли їх з показниками за 1980-85 роки. Найбільше зростання виявили в Північній Америці, Європі та Азії. Лише у 7 країнах дослідники виявили зниження більш ніж на 10%. В Україні в проміжку між 2010 та 2015 роками було від 9 до 12 пологів близнюків на 1000 пологів. Але даних про зміни з 1980-х років у вчених немає. Американський науковець Джекалд Ханга з університету Аризони запропонував відправити на місяць репродуктивні клітини майже 7 мільйонів видів живих організмів, які мешкають на Землі. Таким чином він хоче врятувати біорізноманіття в разі катастрофи. Про це він з командою вчених заявив на аерокосмічній конференції, пише New York Post. Дослідник називає свій проєкт глобальним страховим полюсом. Він вважає, що люди повинні зорієнтуватися на космічні програми, щоб зберегти життя в тому вигляді, в якому ми його знаємо. За словами вченого, планета стикається зі стихійними лихами, засухою, погрозами падіння метеорита або початку ядерної війни. Через таку нестабільність у земному сховищі зразки будуть уразливими. У звіті науковці наголошували, що місяць ідеальне для цього місце. Мовляв, він тектонічно стійкий, там холодно і немає погодних явищ або води.
Сьогодні в Каполісся переміг в товариському матчі чемпіона Таджикистану Істіклол. Єдиним голом в матчі відмітився Грицук, який забив зі штрафного. Нагадаю, напередодні матчу з Істіклолом жовто-зелені провели останні тренування на зборах у Туреччині. Перший у цьому році офіційний матч Полісся зіграє 20 березня на виїзді проти рівненського Вереса. С хорошим непростым соперником играли, вот все-таки чемпионы своей страны, и команда техничная, быстрая, вот, есть хорошие легионеры, поэтому мы неплохо сегодня выглядели, очень неплохо действовали в атакующих моментах своих, вот, использовали слабые стороны соперника. То есть еще раз наткнулись на совсем другую тактику, поэтому мы были к ней готовы. И я очень рад, что футболисты понимают, что делать на футбольном поле, как действовать с разными тактическими схемами соперника. Поэтому я игрой доволен и результатом доволен. То есть, мы исправили те ошибки, которые у нас были в предыдущих играх. Весна продовжує дивувати морозами та снігом. Сьогодні вулиці стеляться білою ковдрою. Про те, чи змінить весна свій настрій на вихідних, знає завідувачка сектору метеорологічних прогнозів Житомирського обласного центру з гідрометеорології Іраїда Єлінєвська. Так як березень – це перший місяць, який безпосередньо крокує за зимою, то для нього характерні як риси зимового періоду, так і ознаки теплого. Зараз той безлад погодні, який проходить на Житомирі із снігом та штормовим вітром, обумовлений переміщенням на Житомирщину активного атмосферного фронту. Але добра новина полягає в тому, що це фронт теплий. За ним на територію області пошириться повітря південних широт. Тобто вже у найближчі вихідні, 13 та 14 березня, характер погоди зміниться, погода нормалізується, вітер стихне, опади припиняться, а температурний режим швидко піде вгору. Вночі це буде близько нуля, а денна температура на півночі області підвищиться до 7 градусів тепла, а на півдні навіть до 8-10 градусів. Звичайно, що за таких умов у сніжного покриву немає жодного шансу залишитися на поверхні землі. На цьому випуск завершено. Більше інформації на сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі на SK1.